На зв'язку бунтарка, всім привіт! Поки в нас немає світла, я вирішила, що хочу засняти майстер-клас цього крісла-чашки. Я собі хочу таке крісло, одразу кажу. Для того, щоб намалювати його, створила холст розміром 21 на 23 см, 500 dpi. І зараз починаю хімічити. Для початку давайте визначимо основна його висота і ширина цього крісла, яка буде. Далі, приблизно на середині цього малюнка у нас припадає контур дна. Далі, якщо поділити на три частини, умовно, 1, 2, 3, так, у нас буде ось ця частинка сидіння, ось ця частинка, одразу роблю такий начерк, отут буде ніжка, далі це буде дно і товщина дна, це товщина, висота чашечки нашої, і тут висота, тут ручка. Ручка має в нас трошки закруглену форму, з цим ми розберемося. Далі хочу максимально розкрити чашечку. Щоб її максимально розкрити, я роблю овальчик. Вона у нас кругленька, гарненька. Ще я бачу, що в ній є щось прошите. Вмикаю витирачку. Що в мене на витирачці стоїть? Давайте ручку візьмемо. Підправила. Тепер, якщо у нас чашка умовно стоїть так, а це дно, і глибина дна у нас буде ось така ширина, точніше. Воно до нас розкривається. Але воно теж трошки еліпсоподібне буде. Далі. У нас є товщина самої чашки. І тепер треба ще якось зробити так, щоб у нас чашка стала схожа на чашку. От така от іронія. Так, я зробила все, що могла. Ні, не все. Тут є ще дуга, яка допомагає заломлювати форму. Ой! І тут ще є прошивка, тому що це все-таки ми пам'ятаємо, що це не чашка, а це крісло. От. І зараз я його тако намічу. Є. Тепер я роблю дно. Я хочу тут трошечки скруглити. Я можу повернути і подивитися, де у мене факап на чашці. А факап ось тут. Отак от. Це вже схоже на крісло кокон, яке я дуже хочу. От, але йобана русня. Всі плани пустила по одному місцю, і зараз точно крісло кокон не на часі. Так, я пропрацьовую ручку. Загинаю. І так, дивимося. Якщо ми дивимося на ручку, то в неї ось іде товщина, яка завертається туди. Ось нижня площина. Навіть не туди вона завертається, вона ось так сюди йде. Ось раз площина. А тут ми нижню площину бачимо, а тут ми бачимо верхню площину. Все, розібралися. Так, тепер нам треба оцю срань витерти. Ой, перепрошую. У мене зараз на момент запису немає світла, тому я дуже-дуже трошки скажена. Трошки дуже. От. Напишіть, до речі, хто дивиться, у кого як ваші справи, що нового, що хорошого.
Які плани, які сподівання, врешті-решт. А моє повідомлення не надіслане. Шикарно. Мережі крапка нема. Так. Закругляю трошки цю чашечку. Тепер у нас є ще ніжка. І мало того, в чашці самій є подушка. І цю подушку я показую. Ця подушка – це типу кава. Або щось схоже на каву цікавого кольору. Витікає. Далі тут у нас є вже контур ніжки. Тобто у нас ось так от ніжка в чашку переходить. Тут так і пішло. Є контакт. Заокруглила ніжку. Щось мені здається, що ніжка має бути меншою. Я беру виділення, виділяю, трансформація на стрілочку. І зараз трошки іскуженням я його. Так, до речі, це буде останнє відео, коли в мене інтерфейс стоїть кацапською. Всі наступні відео. Дасть мені Бог пам'яті, щоб я тільки не завтикала. Буду перемикати на англомовний інтерфейс. Я почала дивитися ці фільми не в перекладі, не в дубляжі, а в оригіналі англійською мовою. І ну, ми ж йдемо в Європу, всі діла, я ж не тупа, як москаль, правильно? От. І я буду вивчати щось цікаве. Поки я з вами це тут балакаю, я беру, витираю все, що зайве, все, що мені не подобається, от. Все, що мене трошки засмучує. От, і в нас в результаті вийшла така цікава штука. Я можу взяти непрозорим шар зробити, плюсом створюю новий шар, беру теж такий якийсь червонястий, кривавий браш, і зараз буду робити фен-шуй. Ліквідинг беру. Це моя. Ви можете брати будь-який браш, який у вас іде для контуру та для побудови. Від того, яким брашом ви то малюєте, в принципі, от, ну, не особливо багато що поміняється, тому сильно на цьому не зациклюйтеся. Хто дуже хоче, той може прийти до мене на будь-який курс, і майже в кожному курсі цей пензель є. Так, тут я трошки натякаю на те, що тут у нас тінь, і тут у нас плоска форма. Щоб визначитися, в яку сторону ті штрихи йдуть, було б взагалі просто шикарно. Так. Так, ну і тут зараз буде сама велика заковика. Це в тому, що отут у нас є, дивіться, один контур. Один. Є. Далі. Це ми зробили внутрішній. От що. Із оцього внутрішнього вже підуть ось ці штуки. Тобто це контур самої прошивки. І тут у нас ще навіть отак от, якщо приблизити, то якщо наблизити, то буде видно, як воно все цікаво прошито. І тут воно теж буде видно. От. Ось товщина самої цієї прошивки. Навіть ось як отак от всередині зроблю. Хоча ні, блін, вона більш. Значить, що? Правильно. Я роблю цю прошивку аж отакою. Тут мене рятує. Зараз я трошки дно закруглю. Тут мене рятує якраз оця жижа, яка витікає. Щось я якихось тіктоків неправильних понадивлялася. У мене манера говорити зараз геть незвично для мене. Так.
заокруглюю, плюс одразу можна подати ось цю форму. І воно, знаєте, більше на яєчко схоже, травмоване. Так, тепер знизу наводжу чашечку. Нижній контур. І верхній. А тут ще, що в нас відбувається? Тут в нас ще є ця товщина самої чашки. І якраз уже ця товщина, ось, я знайшла, де воно порилося. Ось ця товщина вже переходить в саму ніжку. Так, все знайшла і мене трошки заспокоїло. Що відбулося? Оце товщина чашки. Оце в нас серединка нашого крісла м'якенька, так? Тут ще можна, в принципі, зробити цю смужку додаткову, можна не робити. Так, тут воно все тоньше, тут товщина чашки геть тоненька. З цього боку поїхали, головне, що у вас зараз тут не закачало. Є. Так, ну і тут у нас спинка. Я на цей рев стільки дивилася, нарешті я його малюю. Мало того, показую вам, як ще оцей сюр малювати. Мало того, я хочу собі такий сюр додому, але крісло-кокон я хочу більше. От. Так, отут щось м'якеньке. Дивимося. І тут вже гарно насиділи, що воно в нас таке вже, знаєте, втомлене трошки. Я його підштриховую. Ось так. Тепер у нас є ось тут така територія, яка геть не освітлена. Ось вона. Так, ну ми думаємо, як її краще буде поштрихувати. Мабуть, краще буде трошки штрихами зробити так, щоб воно йшло сюди всередину. А потім іще по колу зробити так, щоб було видно, що це форма така. Читати можна. Так, ось що в нас вийшло. Можемо непрозорим шар робити, або поки що залишити таким, який він є. І беремо, що ми беремо? Так, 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 оп, оп. Сірувато-жовтий. Кому геть буде важко, давайте я вас пожалію. На цьому уроці зроблю таки палітру. От, бо дуже багато учнів і взагалі студентів плачуть, що я палітри не роблю. Ну, я не те, щоб жаднюшкою. Так? Давайте я все залью. Все-все-все. Повністю. Ну, всю чашку, мабуть. Так? Так буде простіше. Можу прийом цікавий показати. Я на курсі Хеллоуін, до речі, робила такий прийом цікавий. Студентам дуже сподобалося. Можу і вам таке показати. А знаєте, в чому прикол? Те, що я зараз вас питаю, і мені нема кому відповісти. Коротко про мою шизофренію. От. Так, добре, давайте на цьому не буду, а ви мені напишете коменти, якщо що, то наступний відосик я вам покажу дуже цікаву техніку, в якій я частенько працюю, для того, щоб це все було об'ємненьким. Так, що я взяла? Я взяла такий більш темний сірий колір, непрозорий. Це стандартний браш, іде ручка. Ручка. Та, вона є в стандартних наборах. От, і зараз ми тако накидуємо, де бачимо тіньові місця. Далі. Я хочу взяти якийсь шоколадний
Так, це темненький. І хочу ще світленький. І піти наверх. І зараз світленьким я залью оце все діло. О, подивіться, яка краса вже виходить. Йо-моє! Хто міг подумати, що коли вимикаю світло, мене оце так проб'є записувати для вас відео. А мені вже подобається. Я його збережу. Так. Що далі? Далі беру такий колір коричневий, але змінюю непрозорість свого брашу. Для того, щоб показати, де в нас тут тінь. Так, щось не так показує. Ось так буде тінь. Ось так буде тінь. Тут трошки світленьке в нас. Ось тут буде тінь. І тут збоку тінь. Що я ще хочу? Хочу взяти якийсь такий рожевенький. Максимальна непрозорість брашу, який тільки можна. І хочу пройтися ось тут, такими гладячими, дугоподібними рухами. Ось тут дуже хочу пройти, там де сидіння. Беру тепер вже тим, що є, кольоропробу беру там, де вже я щось намазюкала. Ви також можете це робити. Похідні кольори, які вже виходять в результаті накладання, вони теж дуже кльові. Так, я це, коротше кажучи, згрупую, здублюю, один шар вимкну, на іншому буду зараз в іншому документі продовжувати. Непрозорість я зараз на мінімум зводжу, вимикаю, мабуть. Чи давайте шоколадний спочатку зробимо, а потім вже будемо все решту. Так, що в мене є? Є акрил стандартний. Він в стандартних наборах. Я зараз не хочу викабелюватися, що, типу, дивіться, які в мене круті браші є. А може й буду. А, буду. В мене є маркер. От така я. В кого є браш, яким йому зручно. Теж сміливо можете брати і робити. Просто мені чим подобається маркер. До речі, скоро будуть в доступі для продажу мої набори авторські браші. Серед них буде і маркер. От, там цілі набори. От, і набір фейворіт своїх самих улюблених брашів. Я окремо теж виставлю все-таки, добили мене. От. Так, зараз. Рано я таку непрозорість зробила. О, так краще. Зараз беру маркером і доводжу до досконалості те, що маємо. Береться зараз це крісло. Трошки глибший колір візьму, і я знову забулася, що я вам можу давати кольоропробу, але я вам, в принципі, дам сам малюночок, і, ну, хто, кому геть важко, ви зможете спокійно прямо з нього брати колір. Але все-таки, коли ви робите на око, воно набагато краще. Я зараз проводжу по контуру. Всередині. Тут я трошки кольором таки відділяю. Так, у нас іде крісло так. Спинку я хочу вертикально підштрихувати. Беру більший розмір. І зараз гладячими рухами беру інструмент палець. На пальці у мене стоїть акрил. Тобто все good. І зараз трошки розмазюкую.
для того, щоб воно було більш таке однорідненьке. Йду більш помаранчевий колір, хоча він тут такий блідий, знаєте, це хтось капучино розлив, оце на крісло. Темним кольором мені треба показати, що тут іде подушка, яка накладається. Тобто подушка виходить. Ось так. А під неї вже заходить ось цей контур з обивкою. Тобто саме так. Тепер я хочу зробити отут ці контури трошки яснішими. Підштриховую за напрямком спадання. І шви. Я роблю такі переривчасті лінії, щоб було враження, що це шов. Можу так само поряд провести й темним, тому що там, де світлі нитки, там все одно буде і якась темнота. Тепер штрихами я заокруглюю. Ніби завертаю на цю форму. Можна ще, знаєте, що спробувати? О, у мене є шикарний браш, old brush. Якщо у вас є якийсь браш, який схожий на олійний живопис, ну, не те, що олійний, мабуть, більше до гуаші він буде походити, то дуже крутим рішенням буде застосувати саме його. От. Тому я беру те, що маю. Ви теж можете використовувати своє. Так. Ось цей, оця зона мені не подобається. Я зараз її буду трошки нівелювати. Так. Давайте, знаєте що? Давайте зараз перейду на цей шар з чашкою, бо коли я довго-довго-довго дуже щось роблю одне, то воно мене починає бісити. Так, такий колір беру. Блакитненький, великий розмір брашу. І зараз роблю магію. Ще більш білий беру. Ну, світліший мається на увазі. І сюди його вливаю, тому що в нас чашка ж не така прям жовта. Жовта, сіра. В ній є всяке. Тут взагалі можна взяти прям білий-білий. І непрозорість поменше, щоб гарно було видно. От, і зараз робиться отака краса. Тут зайве, я витираю.
я хочу взяти зараз якийсь брудний такий колір, залити, щоб можна було побачити, що я роблю з чашкою. Ось тут. Бо біле на білому, воно не видно. А я готую арт-сет, і це частинка, скажімо так, роботи над цим арт-сетом. І мені треба, щоб воно по-людськи зберігалося. От, тому контури то теж дуже важлива тема. В принципі, немає неважливих тем. Тому так. Так, ох, який гарний колір вийшов. От я вам це збережу. Ось тут на стикові вийшов дуже гарний колір. Його можна додати сюди. Сюди можна додати. Беремо ще ось такий. І додаю. Тепер додаю сюди. Такий гарний контур буде в нашої чашечки. Є. Так, тепер тут можна трошечки підштрихувати. Тут додаю бліку. Беру цей колір, кидаю його ще під на внутрішню частину чашки. Ох, я один шар оцей здублюю, так, і вимкну. А ці всі три зведу. Здублюю ще раз і залишу цей. Про всяк випадок, як то кажуть. І хочу, знаєте, що взяти знову стандартний браш. Десь він був. У мене тут в збережених. Ручка з кісточкою. Так. Треба добратися до галереї і поперейменовувати все к бісовій матері. От. А я все ніяк не доберуся. Мені трошки соромно. Насправді мені не похуй. Мені соромно. Перед самою собою, що я ще цього досі не зробила. Але, як то кажуть, все в моїх руках. Так. Зараз витираю те, що тут зайве. Контурю знову. Більш таке руденьке хочеться. Ось таке. Додаю. Одразу дивіться, яка з'являється і форма. По контуру зараз світле пішло. Тут теж може бути трошки висвітлене, трошки, тому що тут об'єм. Ось тут гарно. Ось тут гарно показано має бути, що тут перехід. Ось так. Я розмазала пальцем трохи і знову доводжу. Беру кольоропробою. Колір, який вже є. Ось тут беру темненький. Додаю геть темного сюди на контур. Отак от. Далі ще геть темний проситься сюди. Сюди. Тепер беру світлий колір. Напівпрозорим брашем проводжу, роблю ніжку.
Ось так. Тепер щоберу світлий і додаю в чашку. Додаю бліків для живописності. Далі беру фіолетовий колір і щось мені тут не подобається. Хочу ручку вибілити. Вибілити і звести з оцією ділянкою. Так, мені треба якийсь фіолетовий колір, щоб тут провести темненьке. Можливо, навіть треба взяти пластику і трошки поштовхнути його, щоб воно було, знаєте, більш кругленьке. Ось так от. Ще більше ніби закруглити. Так, ну і тепер підрізаю ось тут брашену. Зайву ручку. Нівелюю перехід. З цього боку додаю. І роблю більш акуратним контур. Також, щоб контур був акуратним, у мене є мій чарівний ліквідинг. І я ним вже, скажімо так, фіналізую свою працю. Тут я ніжку культурю трошки. Тут кордони ще можна пропрацювати, саме ось тут. Можна коричневим. Так воно буде більш чіткіше і симпатичніше. Світленьким кольором. Роблю детальки та нівелюю ті місця, де прям сильно-сильно видно фіолетовий. Знайшла білий колір, ще біліший, і проводжу край чашки. Ручка. Трошки хочу витерти ось тут і додати біленького. Додаю бліків, також іду, додаю бліків і напівпрозорий такий, напівпрозора.
деталюшка в якості штрихів по формі. І темні штрихи по формі. Коротше, хотіла швидко, вийшло як завжди. Але я думаю, що результат того вартує. Тому можете доробляти ваші ілюстрації. Обов'язково присилайте їх мені, щоб я на них пораділа. Або можете публікувати ваші роботи в Instagram з відміткою Бунтарка Ком'юніті. От, і я обов'язково всі гляну, кращі роботи репостну до себе, похвалюся, які крутецькі роботи по моїм урокам малюють учні. Плюс, ну, халявну рекламу вашого аккаунту ніхто не відміняв. Так що, ні, якщо серйозно, я просто всі роботи, котрі мене чіпляють дуже сильно, от, і котрі мені подобаються, я їх всі репощу. От, так що, можемо сміливо не бояться і, як це, не стять. О, і скидати мені ваші роботи на оцінку. Так, ніжку я виправила. Тепер беру сіреньким і ще роблю контур. І готово. Такий аля майже швидкий скетч. От. Мені подобається. От, мені дуже подобається. Сподіваюся, що ваші роботи теж будуть такими ж крутецькими. Бо я думаю, що я знаю, що ви малюєте вже крутіше, ніж я деякі. Так що дуже з нетерпінням чекаю і ваших робіт. Сподіваюся, що вас це крісло надихнуло. Ще можна зробити тінь. О, знаєте, давайте як спробуємо. Я дублюю тон, насиченість, яскравість на мінімалках. Насиченість. Давайте отаку залишимо. Так, все, що зайве, я зараз витру. От, і переміщу під шар з нашим кріслом. Тепер натискаю трансформація і має стояти іскаження. Отак от. Так, що воно хоче? Так, щось не то пішло. По вертикалі відобразити. Так, і тепер. Ні, не так. Ще раз. Давайте по горизонталі. Ні, не то. Давайте просто. О, деформація. І знову іскаження. Давайте воно тим іскаженням просто піде дуже далеко. Угу. А ви знаєте, воно просто пішло в другу сторону. І деформацію я зараз отако підцегокаю його, підправлю. Отак от. Так, тепер що? Треба якусь таку тепленьку йому заливку зробити. І розмиття. Розмиття по Гауссу. От. І, в принципі, чудово. Тепер я... А що таке? Що воно не хоче? Хм.
не хоче братися в мене. Нічого братися не хоче, коротше. От. Можете ще там якісь штрихуваннячко від себе додати. От. То буде взагалі просто супер вау. Можете ще кілька стільчиків таких от понамалювати. Намалюйте стілець своєї мрії. Це взагалі буде дуже цікаво на то подивитися. Тому що я колись малювала речі, про які я мріяла, і вони в мене вже є. От. На жаль, скільки я не малюю смертей, як виглядає смерть окупантів і розпад, розруха держави-терориста, щось воно ніяк все одно не приходить. Мабуть, якось не так малюю. От. Тому давайте ще підключатися разом до цього. Колективні медитації, підтримка наших Збройних сил – це головна наша мета. Тому всіх обняла, припідняла, цьомнула, хруснула. Публікуйте ваші роботки, не забувайтеся про те, що я вас всіх люблю, цілую, обнімаю, чекаю, чекаю. Мені дуже-дуже-дуже цікаво. Так що все. Роблю ось такий штрих. Змахую трьома пальцями по екрану, вирізати, вставити. Палітру я ничкую. От, і в мене залишився ось такий крутенький стільчик. Можна ще залишити напис якийсь по типу, хто його взагалі малював, та якась і негарна. Отак. І що там? 2022 можна так. Коротше. Ще треба буде придумати свій браш, підпис. Все. Пішла, не буду вас затримувати. Малюйте, творіть і розвивайтесь. Па-па!